Цю пухнасту красуню ласкаво кличуть Булька. Собака вже понад 10 років живе на території гаражного кооперативу, що на вулиці Наливайка. Місцеві кажуть, на неї ніхто ніколи не скаржився. Навпаки, облаштували будку та завжди підгодовували. Місяць тому Булька привела 5 щенят. Це вже в неї от другий виводок, що я знаю, що ми тут знімаємо гараж. І от нам вийшло їх і прилаштовувати, все. Двох щеняток ми вже прилаштували, я приїхала за третім, дивлюся, осталося одне. Почали шукати, не знали, де вони поділися. Пошуки виявилися безрезультатними, тож лучани вирішили переглянути запис з камер відеоспостереження. Побачене, кажуть, шокувало. Сусід, от, там через три хати, десь він там живе далі, ну, прийшов і арматурою побив щенят. Чоловіка знайшли. Це теж мешканець вулиці Наливайка. Своєї провини він не визнає і вчинок вважає нормальним. Він каже, що от ця собачка в нього задушила 14 курей. Ви подивіться на це створіння, як воно може задушити 14 курей. Лучани переконані, такий метод помсти неприпустимий. Ініціативна група звернулася до правоохоронців. Сподіваються, що вони покарають кривдника.